На що тільки неладні місцеві єгиптяни, якщо їх можна так назвати, насправді єгиптян як таких вже давно немає, вони асимілювали з іншими народами, щоб завлікати увагу усіх туристів. У разі того, якщо їх не задовольняють готелі, чи то, можливо, умови проживання у них, чи то умови харчування, вони починають створювати певні міфи та легенди для того, щоб Єгипет знову приваблював туристів своїми надбаннями. Неизвестное сокровище. Вот так вот звучит новость. В Египте открыли для посетителей новую гробницу фараона. Египетское правительство возлагает на достопримечательность большие надежды. Дескать, древность будет завлекать больше туристов. В чем уникальность захоронения, узнаете чуть-чуть позже. 7 десятилетий об этом месте в древнейшем некрополе Мемфиса, столицы древнего царства, знали только археологи. Отныне гробницу, которая почти 4500 лет, открыли для посетителей. Владелец роскошного захоронения был некогда влиятельным человеком, приближенным к фараону. Захоронение принадлежит влиятельному чиновнику по имени Мехо. Он был визирем, главным среди судей и управляющим во дворце фараона Тетти, первого правителя шестой династии. Чем особенна эта гробница? Во-первых, в ней можно увидеть великолепные росписи, например, с изображением крокодилов. Это уникальные рисунки. Во-вторых, мы нашли иероглифы, которые раскрывают историю жизни этого человека, говорит Захи Хавас, археолог и египтолог. Археологи выяснили, у Меху было 48 титулов, и все они высечены на камне у входа в усыпальницу. Помимо надписей на стенах гробницы сохранились яркие изображения сцен из жизни древних египтян: сбора урожая, охота, акробатические танцы, жертвоприношения, производство папируса. Посетив эту гробницу, вы никогда ее не забудете. Эти цвета на стенах, они почти не изменились со времен, хотя прошло 4500 лет. На стенах прекрасные росписи, интересные зарисовки из жизни Меху, его сына и даже внука, говорит Мустафа Вазири, генеральный секретарь Высшего совета древности Египта. Нынешняя власть Египта всячески пытается возродить интерес к историческим памятникам и привлечь туристов. Ведь после беспорядков 2011 года желающих посетить страну стало гораздо меньше. Туристы должны иметь возможность увидеть наше культурное наследие. Именно поэтому мы открываем гробницы для посетителей, приглашаем журналистов. Хотим показать, что в Египте безопасно. За последние несколько лет мы открыли десятки музеев, говорит Халед Аль-Ауди. Она не министр древности Египта. Тоже запросить нас. В чем проблема? Запросить Бомбарбію ТВ. Мы вам там стики назнімаємо. Что у нас тут 24 години на... Бомбарбію ТВ в Єгипті. На добу. Але ж це ж вона у Іксосі знаходиться. Це абсолютно ніякого відношення до цієї гробниці немає. В усыпальнице планируют установить специальное освещение, а над древними рисунками защитное стекло. Археологи реставрируют еще несколько находок, которые нашли в этом году. Это захоронение в Гизе, а также некрополь в городе Эль-Минья, расположенный к югу от Каира. Там на глубине 8 метров обнаружили 40 саркофагов и 17 сохранившихся мумий. Як ты вважаешь, скільки ще будуть тривати ці розкопки і скільки ще будуть знаходити ось ці мумії, саркофаги, скарби? Можливо, знайдуть якийсь все ж таки нарешті портал, який буде нас, напевно, ще переміщати у часі, як у стрічці «Зоряні ворота». Слухай, не можна сказати про одне, те, що я дуже вірю в єгипетську силу. Насправді я трохи побоюся саме пірамид, якихось гробниць. Можливо, я в дитинстві передивилася цих фільмів загадкових, там, де хтось зникав, чи те, що траплялося. Але я дуже, я вивчала історію стародавнього Єгипта, саме їхні за юридичні аспекти, коли вона навчалася в університеті. І там стільки всього, так стільки цікавого, стільки взагалі фактів, які не підтверджені, і якісь таких містичних речей, тому, знаєш, все ж таки, я завжди ставлюся до якихось таких єгипетських саркофагів, якихось розкопок, якихось старин дуже з обережністю, тому що, як на мене, вони мають якусь велику силу, якусь таку міфічну силу, якусь вони чимось наділені, тому я завжди говорю з обережністю, і я думаю, що ці люди, які займаються цими розкопками, до речі, це знаєш, що в Каїрському музеї, там, де зберігається мумія Рамзеса,
місце, там зберігаються взагалі всі саркофаги, там взагалі нема кондиціонерів і нема ніякого отоплення. І на протязі всього року там однакова температура взагалі в цій залі, вони ніяк її не підтримуються, щось містичне та міфічне, тому що вони говорять, ми тут нічого не чіпаємо, ми не ставимо тут нічого, сама тут температура весь рік одна і та ж, один та ж самий градус і ніколи не змінилося за весь цей час. Тобто не знають фараони, що таке холод, не знають вони, що таке дубльонка і не знають, що таке ушанка. Я можу собі лише уявити, якщо б цих видатних фараонів познайомити з нашими морозами мінус 15, мінус 20, як би вони яку пісню б заспівали би, чи заспівали взагалі, і що б промовляли би, можливо, напевно, що такі прокляття пішли б на нашу адресу, але... Чи діє прокляття єгипетське, чи все ж таки це міф для того, щоб тримати у напрузі усіх туристів, усіх, можливо, інших народів світу, які б віддавали пошану і данину, напевно, що саме цій країні, рахуючись з її, напевно, що релігійними традиціями, її уподобаннями. Адже ніщо так не керує натовпом, як певний страх. Але мені страшно ось за що. 4,5 тисячі років нараховується ось цій гробниці, про яку ми щойно зачитували. Коли вони почали празднувати тоді Новий рік? За скільки тисяч років до нашої епохи? Кажуть... Ну, слухай, зараз єврейське Новий год, Рош Ашана, і наскільки я згадую, 5000, зараз я погуглю, який рік у нас зараз, 5000, а я не бачу, знаєш, Google мені ну, добре, не підказує. Це... Але я знаю інший факт, що я ось погуглила, до Нового року нашого українського залишилося 112 днів.